Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні не виключення. Сьогодні до вас, до мене прийшла людина, яку ви вже багато разів в цій студії бачили. Думаю, ще побачите. Тому що ми його будемо скромно називати словом «консультант». От, Юрій Богданов. Але він більше, ніж консультант, і знає трошки більше, хоча і прикидається, що ні. Ну, це не страшно. В цій студії багато з'являється людей, кажуть, да я взагалі нічого просто, ну, я просто пишу. Ну, окей, пиши. Да, як би мовити. Насправді, тема для розмови у нас ніфіга буде сьогодні не весела, тому що ну, Юрій тим більше піарник, відповідно, хочеться просто обговорити деякі моменти, взагалі от певні тенденції, які зараз відбуваються з українською внутрішньою політикою, якщо це можна внутрішньою політикою назвати, напевно, можна. Давай розпочнемо з великого глобального тренду. Як ти це прокоментуєш, тому що, ну, ми вже говорили про це, але хочеться це ще раз закривати. В принципі, називаємо це просто, напевно, просто корупційні скандали і якісь там звільнення, перепризначення і оце ось усе. Чому зараз, от саме зараз, різкий такий вибух просто таких справ, от просто миттєвий так, тан-тан-тан-тан-тан-тан, кожен день щось нове. Що сталося? Чому? Чому саме зараз? Чому причина? По-перше, запрацювали САП НАБУ. Ну, вони ж і в грудні працювали, умовно. Ну, на будь-які процеси треба розкачка. І коли призначили директора САП, було зрозуміло, що зараз почнеться двіж по НАБУ. Крім того, треба розуміти, що зараз... Давайте спочатку про корупційні справи, потім про корупційні скандали, а потім про інші приколи. Чому стало більше справ? По-перше, запрацювало САП. По-друге, зараз йде політична боротьба за посаду голови НАБУ. І, незважаючи на те, що конкурс прозорий, і є бажаючі всередині самого НАБУ очолити НАБУ і ззовні... А вони пройшли по конкурсу? Так, так, ага. Проходять. Там є люди, які з НАБУ, є люди, які не з НАБУ. І конкурс має бути завершений дуже скоро. І тому, власне, така божевільна... Ну, бо Зеленський сказав, що за тиждень. Кстати, сказати, дуже погана заява була, тому що, наскільки я розумію, з процедури мова йде десь, мала би йти десь про кінець березня. Ну, а справді, ми там ще ми не знаємо всіх вимог від наших союзників, тому що вони можуть бажати поскоріше. Тому що, насправді, ще одна проблема, яка зараз є у НАБУ, крім позитивних історій з розслідуванням корупції, вони дуже багато справ продукують або... пришвидшують, виходячи виключно з публістичної доцільності. Ну, про справа Коболєва, в першу чергу, вона дуже показова. Тобто, справа, і тут, до речі, браво ВАКС, окремо антикорупційний суд, який сказав, що справа фігня, дута, і не взяв Коболєва під стражу, під варту, і, власне, справа майже фактично розсипається на наших очах. Так, уже все, вже сьогодні вони прийняли рішення, що взагалі вся підозра не обґрунтована. Не обґрунтована. Сьогодні прийняте рішення. Я пропустив, тому що... Буквально в обід просто ВАКС прийняв це рішення. Тобто ми бачимо, що НАБУ, крім корисних справ, ще й намагається або там якісь хайпові справи відкривати за мотивами розслідувань або псевдорозслідувань, або переслідує Коболєва, абсолютно ліва історія, яка була лівою, і відкрили тоді справу за поданням депутата від опозиційного блоку 18 року. І Німченка. Німченка. І зараз її витягли на світ Божий, щоб з такою ганьбою її розвалити. І тому що, ну, насправді, справа не обґрунтована. Тому, власне, це перше. І сама боротьба за НАБУ. І вона дуже відіграє на інтенсивності розслідувань. Тому що і в НАБУ є різні, тому що таки, НАБУ, як будь-який антикорупційний орган, доволі децентралізований, і там є і вплив замів, і окремі детективи, вони доволі суб'єктні в своїх рішеннях, якщо їм справи погоджує САП. І тому такий двіж. Це перший рівень. Другий рівень. Загалом, після першого етапу війни, після того, як ми відійшли від шоку, в нас поновилася політична боротьба і всередині влади, і, власне, взагалі в країні. І тому, враховуючи, що у нас історично головним джерелом корупційних розслідувань є злив, кількість зливів побільшала. Там боротьба Єрмака проти Тимошенка дуже довго відбувалася, і я впевнений, що... А проти Арахамії? Зараз подейкують злі язики. Диви, не може бути пусте місце. Якщо пан Єрмак переміг свого часу Трофімова і викинув його з офісу президента, мала звітися боротьба з кимось іншим. Це був пан Тимошенко. Тепер боротьба з паном Тимошенко завершена. В силу того, що пан Тимошенко звільнений, має звітися інша боротьба. Боротьба має тривати. Це ж а хто ж переможе Єрмака тоді?
А фіг його знає, насправді. Знаєш, у будь-якого Людовіка XIV є свій міністр Фуке, який переоцінює свою значущість. І потім... А як закінчив своє життя міністр Фуке? У башні. Він прожив дуже багато у башні, але потім на останні роки його все ж випустили пожити на волі. Він був дуже старим. Яке хороше порівняння, мені сподобалося, пане Юрію. Ми з тобою дуже любимо історію, це позитивно. Тому я думаю, що це багато зливів, вони саме є ознаками цієї боротьби. Крім того, навіть скандал з паном Тищенко, нашим улюбленим Миколою. Насосом, так найбільш тупоголовим депутатом в історії Верховної Ради, можливо, наряду з Ківою. Порівняння з ним навіть водій Ахметова розумний. Знаєш чому? Бо що він мовчав. Не знаю, що сказати, мовчи. І та швидкість, з якою фракція «Слуга народу» викинула Тищенка зі своїх лав, доводить те, що між Офісом президента і власною фракцією теж є деякі непорозуміння і деякі персонажі, яких лобіює Єрмак, або його пов'язують з Єрмаком, вони дратують депутатів президентської фракції. Тищенко не здається, зверни увагу. Тищенко не здається, він доводить, що він правий, а Ткач, як він взагалі мог виїхати? Якщо чесно, я взагалі не зрозумів, до чого з паном Тищенко Ткач, якщо скандал з Тищенком спровокувало повідомлення українського посольства в Таїланді. І тут логіку, я розумію, що логіку марно шукати. Тому, власне, причина великої кількості скандалів – це збільшення кількості зливів, які відбуваються в рамках української владної команди і взагалі української політики. І нарешті ж, чому на ці зливи, на ці розслідування, на ці історії почалася справжня реакція? Чому президент звільняє свого заступника? Чому уряд звільняє заступника міністра оборони, якого давно треба було звільнити? І особливо директор департаменту, який відповідав за цей контракт по їжі. Чому звільняють миттєво заступника міністра інфраструктури? Тому що, перше, зараз є зовнішній радіус подій, наші партнери вимагають від нас прозорості, боротьби з корупцією, навіть не від України, як держави чи як суспільства, а від влади. А по-друге, Зеленський розуміє, і тут йому треба дати належне, дві речі. Після того, як він видав постанову про те, що має бути створено мобілізаційний резерв, і має бути створений резерв Збройних сил, і ми зараз в цій історії перейдемо до іншої важливої теми, потрібно працювати над таким поняттям, як соціальна справедливість. І тому корупціонерів карають хоча б звільненням, саме тому чиновникам, депутатам забороняють виїзд за кордон, чи вони не каталися по відпустках, коли більшість людей знаходиться в Україні або є вимушеними біженцями за межами країни. Саме тому буде багато інших кроків, спрямованих на те, щоб продемонструвати певну єдність, і що всі ми граємо по спільним правилам. Тут можна по-різному статись до Зеленського, але я вважаю, що це доволі розумна стратегія, враховуючи, що в будь-якому випадку додаткова мобілізація, додаткове залучення ресурсу потрібне, і ми ж розуміємо, що крім цього в нас є об'єктивне падіння рівня життя, і тут теж потрібно демонструвати, що чиновники і депутати живуть в спільній певній в одній країні насправді. Тому тут багато... Це якраз багато хто показував. Хто я не пам'ятаю, випустив розслідування з приводу, які машини за останні 6 місяців понакупляли представники влади. До речі, одна з фундаментальних причин, чому Тимошенко було звільнено саме зараз і чому президент... Не пішов на це, незважаючи на те, що він розуміє, що це боротьба Єрмака і Тимошенко, в тому, що, власне, Тимошенко зашкварився трьома корупційними скандалами. На двох машинах. Перша гуманітарна машина, хоча вона на балансі не у Тимошенко, а Офісу президента, але він на ній катався. Друга – це скандал з Порше Панамеро. І третій – це те, що він живе у маєтку, який орендує у Ніконова. Майже він орендує у Ніконова, про що нам розповів Ніколов. Все як годиться. Красиво. Юрій Ніколов. Антикорупційний розслідувач. А не Юрій Ніконов, який Кан Девелопмент, один з найбільших забудовників. Значить, не Юрій, але таке. Він Юрій Ніконов. Колишній перший заступник Кличка і один із найбільших забудовників. Кан Девелопмент. ТРЦ Республіка, якщо ви там були, це його власний проєкт. Це де? А це за окружною дорогою.
Найбільше, кажучи, перше чую. Найбільший торгівельний центр Києва, навіть більше, ніж Лавина. Вже. Отакі справи. До речі, не знав, правда. Тому, власне, така історія. І саме тому зараз ці рішення приймаються. Плюс, до того ж, треба розуміти, війна рано чи пізно закінчиться. І, роки через півтора. Ну, не раніше. Наша з тобою спільна ставка півтора роки, до речі. І тоді прийде така річ, як вибори. А Зеленському доведеться, щоб переобиратися і щоб привести свою партію знову до влади, доведеться бути борцем з поганими людьми, з корупціонерами. Самими собою, так? В тому числі з людьми, яких він привів до влади, але ж ми розуміємо, що президент зараз тефлоновий і залишається таким для більшості виборців. Тобто тефлоновий – це термін, коли до нього не ліпне критика. І він вийде з війни, якщо все буде добре, переможцем. І йому доведеться, він буде очищатися від людей, які зіпсувалися під час війни. І зараз, я думаю, ми бачимо тізер такої поведінки. Я впевнений, що соціологія продемонструє, що кадрові рішення Зеленського звільнити корупціонерів і негідників будуть схвалені 98% виборців. Ну, або якісь такі подібні цифри. Тому політтехнологічно це абсолютно правильний крок. Особливо, до речі, думаю, заборона виїзду чиновників. Її багато хто недооцінює, але для всіх інших це... Да, це рішення хороше, але воно, насправді, впевнений, зовсім скоро буде переглянуте по багатьох моментах, тому що воно написано, як і дуже багато речей, які робить Володимир Зеленський, абсолютно популістично, без розуміння суті ситуації. О, там більше, там... Мені тобі це пояснювати. Тобто, да, там... головна проблема навіть не з Верховною Радою, хоча навіть з Верховною Радою є свої питання. Тобто, вибачте, а що, жінки з Верховної Ради не мають права поїхати до своїх дітей? Ну, там, я так розумію, що там, вроді як з дітьми, там, збираються якось прорядкувати рішення, але мене хвилює навіть, ти ж там прекрасно розумієш, навіть не Верховна Рада, мене хвилює всі місцеві ради, від там міськради, облради, райради, де велетенська кількість жінок, які, до речі, не отримують офіційно ніякої зарплати, нагадаю, да. І тепер вони, виходить, не матимуть права, наприклад, ні поїхати до дітей, ні поїхати нормально, ну, тобто, для чого? Там взагалі особлива історія, до речі, з місцевими депутатами, про це депутат від монобільшості писав, Віталік Безгін, що у указі президента місцевих депутатів не було. А от Кабмін їх писав туди. І там, якщо я розумію, чому такі обмеження мають стосуватися, наприклад, місцевих рад великих міст, тобто не законність, а логіка, тому що вони дійсно мають можливість там зловживати закордонними відрядженнями, і це правда, і жінки, і чоловіки, то як обмеження права виїзду, вибачте, депутата сільської ради якогось там Львівського району, села Іванівка, може жінки до своєї дитини у Польщі, може вплинути на обороноздатність країни, це вже інше питання. Тому тут дійсно питання до адекватності деяких обмежень, але в цілому ми розуміємо, що вони будуть популярними. Тобто там можна багато що казати про законність, про конституційність, але ми розуміємо, що популістично це рішення доволі влучне. Тому тут, але ж є ще зрадні рішення, які не будуть популярні. Думаю, що ні, ну зрадні то ми зараз поговоримо. Просто я маю на увазі, розумію, що мене у всій цій історії трошки, як би сказати, лякає. Я прекрасно розумію, що, як би сказати, ну ці ці рішення дуже активно використовуються російськими ПСО, яке розганяє істерику з приводу того, що у нас тут те ж саме, що було там в ДНР, так званому, рік тому, коли там людей, пам'ятаєш, да, всі ті відео, коли людей сили, там мікроавтобуси закидали. Ну і вони ширять відео, багато з цих відео, звичайно, є фейковими, або це відео, наприклад, де реально поліція затримує, там, умовно кажучи, якогось злочинця, ну так, там одне відео, де, наприклад, там форсили російські телеграм-помийки, а де насправді було відео затримання урода, який з сокирою напав на свого там, так би мовити, сусіда. Його затримували як кримінального злочинця. Ну, а рашисти це, звісно, розповсюджували, типу, як типа, що це от злой воєнкомат прийшов забирати людей. Але є ж інші кейси. Є кейси в тій же Одесі, я думаю, ти чув дуже добре про те, коли там реально під виглядом машини швидкої допомоги їздили воєнкоми. Ну, тобто, те, що зараз роздають повістки всюди. Я розумію, що питання зараз уже таке, що, на жаль, більшість тих, хто хотів піти, давно вже туди пішов, а іншим треба сказати, може, ти пройдеш чи наконець-то хоча б документики перевірять. От. Але от я дуже боюся, що все це рішення просто призведе до того, що в нас дуже багато людей почне там ховатися, що почнуться проблеми з тим, розумієш? Диви, я скажу так тобі, що це ж історія про... Всіма правдами-неправдами тікати, скажуть, ну все, нас тут всім в тюрму закривають, все, треба опять. Диви, я скажу... Через пруд переплиті в Румунію, ну, і так далі. Я скажу так, що... По-перше, страшну річ скажу, що
нереформована армія, нереформоване Міністерство оборони, нереформовані військкомати діють як звикли, перше. По-друге, я б не став переоцінювати резонанс від цих історій. Чому? Тому що я чудово пам'ятаю 14-15 рік, коли з'явилися меми про зняли з поїзда, забрали в Нацгвардію. Вони мали таку саму природу ці історії. І враховуючи, що указ президента про комплектування резерву вийшов лише 2 тижні тому, я думаю, що ця історія протриває ще максимум місяць-півтора і вщухне. Я розумію, що військкомати роблять картинку часто російській пропаганді через свою ракоподібність, але, знову ж таки, це не провина військкоматів як людей навіть. Вони тепер де більше до військкомати, а центри, як там вони там називаються? Соціальне обслуговування комплектації. Але крім назви не змінилося взагалі нічого. Тому якщо людям спускають... Я там був зовсім нещодавно, я в курсі. Коли спускають план, наприклад, знайти 1000 людей, а спускають його не за принципом кількості там, добровільців чи кількості бажаючих, а за принципом демографічним. Тобто живе в вашому селі 10 тисяч людей, з них 3 тисячі чоловіків призовного віку і спроможні до мобілізації. Вам спустять план призвати 30 осіб. І вони будуть ці 30 осіб шукати всіми правдами і неправдами. Враховуючи, що зараз домобілізовують набагато менше, ніж в березні, коли пройшла основна хвиля мобілізації. Я взагалі цей процес не драматизував, але я розумію, що саме ексцеси і проблеми виконання, вони ведуть до такої там паніки, до російських розгонів, до російських ПСО, і особливо в регіонах, які і так не були лідерами з мобілізації. До речі, наприклад, я скажу так собі, що найбільша паніка, мабуть, зараз у Харкові. Тобто в Харкові взагалі... Серйозно? Серйозно. Я не знаю. Тобто це ж історія, тому що... Це ж війна. Так і не припинялась ні на секунду кожен день. Це ж парадокс в іншому. Парадокс в тому, що люди начиталися пропаганди, вони начиталися всього, вони і військкомати в Харкові, я думаю, найбільш, якщо не ватні, але вони найбільш радянські. Тому що така специфіка регіону. У нас найбільш радянські військкомати, на парадокс, мабуть, на Західній Україні, тому що вони завжди відкидали свою радянськість, але поводять себе саме так. Ми пам'ятаємо ці історії з видачею повісток переселенцям, переміщеним особам, які жінок своїх відвозили на захід, щоб потім повернутися назад. І десь на далекому сході нашої країни. І поведінка військкоматів така специфічна веде до зворотньої поведінки людей. Я, чесно, не дуже розумію, враховуючи інтенсивність обстрілів Харкова, чого боятися харків'янам, але це ж вже інше питання. Тому так, ці ексеси є, але там в більшості регіонів, сіл, до ОТГ, міст, план виконується спокійно, люди видають повістки, люди набирають людей, дзвонять тим, хто визивався добровольцем, якщо у них немає фатальних проблем зі здоров'ям. Тобто у нас же зараз, на жаль, таки не було створено єдиної бази призовників. Так? Немає її. Кожен військкомат має свій каталог, епічніший каталог, який тільки можна уявити. В нього, якогось військкомату, там, не знаю, у Солом'янському військкоматі міста Києва, наприклад, вистачає добровільців, яким їх можна залучити. І тому ті, хто приходив в цей військкомат, але він не дуже, він досі не може потрапити у військо. Сам знає такі приклади. А при цьому люди, які, вибачте, в якомусь селі або в якомусь місті, де немає черги, в них теж є план. Але ніхто не скоординувався з тим військкоматом, де є перевиконання, є черга. І в підсумку маємо такі ексеси. Так, деякі люди будуть тікати, деякі люди будуть ховатися, це неминуче. Але так було 15-16 року, 14 року навіть частково. Ми це спокійно пережили. Питання ж... Масштаби і втрати зовсім інші, розумієш? Масштаби втрати зовсім інші з одного боку, з іншого боку залучені суспільство до війни зовсім інша. Тобто тоді війна була насправді приватною справою доволі невеликої кількості людей. Вона стосувалася мешканців Донбасу, які тікали від війни, залишаючись проукраїнськими, або йшли воювати за свою землю, тому що не звідти. Хоча це було там важко, тому що треба було родину влаштувати на новому місці. І частини патріотів. Тобто, насправді, це була не настільки масова війна, як зараз. І зараз кількість людей залучених набагато більша. Крім того, що мене насправді тішить в історіях, ми проговоримо про зарплатну епопею, це трошки пізніше, ми бачимо, власне, що насправді
людей зараз набирають саме для формування резерву, саме для часткової ротації тих, хто воює навіть не рік. Більше вже. А півтора роки, два роки, тому що є ще ротація в АТО, яка не була в ротації з АТО. Тобто вони були в зоні ООС, ну, АТО досі звичка 15-го року, в зоні ООС їх досі не міняли. Людям потрібен відпочинок. І крім того, ми зараз набираємо людей під нову техніку західну. І це поступово формується. Крім того, на відміну від Росії чи там ДНР, ЛНР, я думаю, тобі це ж відомо. Якщо ти маєш теплі стосунки з якимись військовими частинами, або ти комусь допомагаєш, або ти розумієш, що в тебе є спеціалізація, ти завжди можеш мобілізуватися адресно, насправді. І там, умовно, я чудово знаю, що там я зараз допомагаю комунікаційно і медійно кільком бригадам, і я чудово розумію, що коли прийде моя черга, я буду там, власне, служити. І це зрозуміла схема. І якщо вам хочеться менше панікувати, я розумію, що багатьом дуже не хочеться на фронт, але треба розуміти, що перше, навіть якщо вас мобілізують, в піхоті служить незначна частина війська насправді. Дуже багато логістів, артилерістів, просто бюрократичної або з інтендантської історії. Є медійники, є айтішники, є там люди, які працюють з ремонтом техніки. І насправді, якщо ви кваліфікований спеціаліст в чомусь, то спектр вашого застосування в армії величезний. Да, головне тільки, щоб ти військкомат розумів. Насправді, до військкомату це можна донести, і це завжди можна страхувати тим, що ти знаєш, куди ти хочеш мобілізуватися. О, це вже інша історія. І це потребує просто роботи твоєї. Якщо ти просто сидиш вдома і чекаєш на повістку, там ще досі не пройшов курси такмеду, наприклад, рекомендую. Це безкоштовно. Можна в Києві знайти, пройти, і взагалі корисно для життя. І враховуючи, хвилинка реклами, враховуючи, що в Київ регулярно щось прилітає з ракет, пройти курси невідкладної допомоги і додатково невідкладної допомоги дітям просто необхідно, тому що ви можете отримати, на жаль, можливість застосувати свої медичні навички не тільки на фронті, але й в тилу, на жаль. Тому, власне, щоб менше панікувати, треба просто готуватися. І в ідеалі, звісно, знати, куди ти хочеш йти служити і ким. Тому що це зараз цілком можна вирішити. Я якби розумію, що зараз буде більше зради, але це питання можна вирішити. А якщо ви ще досі не корисні армії чимось, то знайдіть тих, кому допомагати зараз, і своєю спеціальністю потім туди мобілізуватися. Хоча, знову ж таки, повторю, у нас зараз в країні приблизно 8 мільйонів чоловіків, які можуть бути призвані. Я мінусую там 3 мільйони тих, хто працює, умовно, на критичній інфраструктурі чи яких інших таких речах. Зараз в армії, окей, 700 тисяч. Думаю, більше вже. Ну, до мільйона осіб. Ну, десь так. Більше, ніж половина від цього не набиратимуть. Тому, якщо навіть ви дуже панікуєте, ваша ймовірність потрапити до війська, математична, не дуже висока. І якщо хочете ще заспокоїтись, просто згадайте 20 своїх найближчих знайомих чоловіків від 18 до 60, і скільки з них мобілізували за останні 2 місяці. Я вас можу переконати, відсоток буде невеликий. І от тепер ми з вами перейдемо до теми, яка прям шкварчить. Про що йде мова? Це, звичайно, ситуація, ну це вже прям, я не знаю, скажу, тенденція, яка виникає з міністром оборони. Я так розумію, саме про це нас попереджали в якості ІПСО російського страшного проти Грєзнікова. Ну там ще Єрмака називали, ну тобто, ви ж розумієте, будь-яка критика, це у нас вже ІПСО. Ну ладно, менше з тим. З Грєзніковим і взагалі з Міністерством оборони, ну про першу половину ми вже поговорили, але ця, до речі, на жаль, цей скандал ніфіга не закінчився. Тобто, да, дійсно, там звільнений перший заступник керівник департаменту, але при цьому Міністерство оборони продовжує абсолютно ублюдськи себе поводити в історії з харчуванням. По-перше, вони продовжують відмовлятися категорично вводити в ProZorro торги по їжі. Категорично, хоча це не складає ніякої абсолютно в тій формі, в якій пропонується це вести, ніякої державної таємниці. Це раз. Мало того, ну ми про це з Василем Задвореним робили програму і з Ніколовим і так далі, там де чітко розбирали, як пан Резніков зараз намагається приховати, по суті, весь цей скандал в тому, щоб не розкривати досі ціну продовольства, а вести так звані раціони. Це теж така собі хороша корупційна схема, де, ну це треба окремо довго пояснювати, але я просто до того, що цей скандал не закінчився, і якщо пан Резніков
Лукашенко сподівається, що подібними мухляжом він піде від відповідальності за те, що він робить, він дуже сильно помиляється. Але це ще не все, друзі. Бо сьогодні стало відомо, ну, насправді Юрію мені це стало відомо раніше, просто я особисто не хотів зраду розганяти до певного моменту, до останнього сподівався, що що-то там якби зміниться. Більше того, я тебе поправлю, не стільки зразу розглядати, але... Те, про що ти говориш, було написано так, що ніхто не розуміє, що написано. Понятно. Да. Коротше, якщо дуже коротко, і далі я пану Юрію віддам слово. Мова йде про що? Що, в принципі, дійсно в українській армії назріла ситуація, коли, наприклад, там в тилових, наприклад, там підрозділах, умовно тилових, які просто знаходяться не на лінії зіткнення. Ви ж знаєте, да, що у нас голий оклад зовсім нещодавно, зовсім маленький, там солдат 12-14. Навіть 10-12. Офіцер 14, там 18-19 десь приблизно. Це голий оклад. От. А все решта це була премія. Якщо ти на першій лінії 100, якщо там на другій чи там 50, а всім решта плюс 30. Ну, десь от таке. І от тут з'являється наказ, який говорить про те, що там будуть уточнювати, хто має право на 30 тисяч. І виявляється, що тепер величезна кількість людей, які служать умовно не в зоні бойових дій, але, наприклад, які цілком собі виконують, на мій погляд, бойові розпорядження, тим не менше, вони тепер ці 3 тисячі отримувати не будуть. Ну і скомуніковано це було таким чином, що до останнього ніхто нічого не знав, але вже десь весь минулий тиждень всі абсолютно мої знайомі військові говорили про те, як Міністерство оборони, яке тирить бабло на яйцях, збирається забрати гроші у солдат. Тепер цей указ з'являється в такій формі, щоб, ну, коротше, чесно кажучи, те, що коїть за останнім часом міністр Резніков, записуйте мене в рашистське ПСО, я агент Кремля, хто я там ще, там, не знаю, агент кого там, Суркова, Пригожина і Суровікіна лічна. От, но теж, чесно скажу, мені передаю тобі слово, те, що коїть міністр Резніков останнім часом, в мене викликає, ну, чесно, питання, ну, ця людина взагалі розуміє, що він робить? Він розуміє, що взагалі-то він міністр оборони, і його завдання – це не виходити і ляпати язиком на політичну тематику. Його робота – він менеджер по логістиці. Ти, і от якраз логістику ця людина про, м'яко кажучи, втикує, де і ще вляпується в корупційні скандали, і підводить всі збройні сили зараз, всі, і політичну владу, і військову, під просто гігантський скандал, от останній, кажу, от, ну… Справа ж навіть дуже не тільки в грошах. Дуже сильний репутаційний удар. Так, ти розумієш, питання ж не тільки в грошах, хоча в них теж. Купа людей кажуть, і за що мені тепер я маю годувати свою сім'ю? А ти уявляєш собі, я от останній все кажу, от який зв'язок складається в головах людей, а він вже склався. Ну, тобто яйця Резнікова – це вже все, це як золотий батон. То. І на фоні яйці Резнікова виникає то, що Резніков забирає гроші у солдатів. Ти уявляєш собі, наскільки це зубодробітельна смісь? І вона ж вдарить не тільки по Резнікову. Ну, тобі слово. Якщо ти можеш пояснити, що відбувається, і навіщо Олексій Резніков сам проти себе мутить таке ПСО, що зараз, я не думаю, в відділах російського ПСО сидять такі, чувак, сьогодні бухаємо, нічого не треба робити, вони все самі, вони справились. Молодці. Що це таке? Поясни, будь ласка. Диви, я скажу тобі, треба розуміти кілька рівнів цього скандалу. Перше, чи існує проблема, коли доволі велика кількість військовослужбовців отримує, ну, по-перше, давайте скажемо так, вони намагалися в останній час знизити загальний накал, піднявши базовий оклад. Зараз він становить не менше 21. Це вони прийняли рішення, то зрозуміло, раку все летить до 20 тисяч підняти. Так, коли все витекло вже у військо і навіть до нас з тобою. Вони підняли базовий оклад до 21 тисячі, що непогано, тому що це 20 тисячі, 2500, ну там більше 20 тисяч. Поліції 17 тисяч, так? Так, це непогано впливає на оплату офіцерів, тому що вона диверсифікована на сержантську, тобто там це окей, тому що додали 6-5, зняли 30. Базовий оклад, це непогано. Додали насправді з 12 до 28, але зняли у багатьох 30. А тепер по самому проблематику. Так, є проблема, що коли приймали цей закон і цю постанову в березні, або навіть в лютому ще, ці доплати почали отримувати курсанти, що взагалі мимо каси насправді. Багато спеціальностей на кшталт цивільний охоронець військового об'єкту, тому що такі на балансі МОЄ, які охороняють, вони не є якоюсь таємницею. Тобто там багато категорій, які дійсно отримували ці доплати штучно. Але зараз, якщо читати те, що написало МО, цих доплат позбавляються. Медійники, IT-спеціалісти, інші
фактично квазі-цивільні люди, які служать ЗСУ, так, виконують специфічні завдання, так, але там не є ППО. Тобто ППО далі отримує цю тридцятку. І зараз їх навіть буде більше, тобто 30 плюс 20, вже 50, це 43. Але, і там кілька категорій ще буде отримати більше. Але проблема в тому, що це рішення не диверсифіковане, за великим рахунком, воно адекватно не прокомуніковане. Це м'яко сказано. І зараз виходить... В останній день, ти уявляєш? Ну, в останній день перед вступом так, наказу про таке Міністерство оборони випускає... навіть... Це просто, я не знаю, ну тобто, я може не піарник, але ну, я як журналіст можу сказати. Ті люди, як і особисто міністр Резніков, які відповідають за це рішення, ну якби у них є хоч трохи, тобто, ну як, ну от ти уявляєш собі таке? Ребят, ми вам тут зарплату вирішили знизити завтрашнього дня. Ну це так і виглядає. Ну диви, якщо, якщо що? Армії. Треба розуміти, що, по-перше, що ми, те, що ми з тобою не вдавалися до маніпуляцій і не перебільшували масштаби. Це рішення, саме про скорочення, торкнеться не всієї армії. Але значної частини... Ну, половини чи не менше. Ні, насправді менше. Скільки у нас людей на лінії зіткнення? Половина, там навіть менше половини. Диви, розумієш? Ну, знову ж таки, там ще на цю тридцятку її отримуватимуть логісти, працівники складів, тобто там особливо режимних. Тобто більша частина інтендантів теж отримуватиме цю тридцятку. Чесно тобі, але вони якщо... не інтенданти хвилюють, але... якраз хвилюють айтішники, медійники. Але найбільш кваліфіковані цивільні спеціалісти, скоріше все, не будуть її отримувати, так, доки це не буде уточнено. Плюс люди, які знаходяться на навчанні, тобто, як мінімум 20% війська, мінімум 20% війська, втрачає в доходах. Але, враховуючи, що це 20% від, окей, 700 тисяч, і те, що Резніков озвучував, це 140 тисяч сімей в останній день дізналося про те, що вони втрачають, ну, якщо не половину, то там 40% свого доходу. Одного з годувальників. І це проблема не стільки навіть там моральна, тому що там вся країна насправді має економити. І ніякі скандали з харчуванням не виправляють того, що в нас зараз від 20 до 30% всього бюджету країни – це зарплата військовим. Це величезна сума. І я розумію, що коли ти, ну, я розумію логіку, коли ти розширюєш військо, а ми зараз розширюємо військо, тобто ми не тільки там компенсуємо втрати, а ми залучаємо людей, щоб готувати нові бригади, резерви та таке інше. Нам треба економити. Але якщо навіть це рішення теоретично виправдане, то тут є три великі проблеми. Перше, воно дуже погано пропрацьовано, воно дуже погано прописано і воно просто ганебно прокомуніковано. Тобто, ну, взагалі не прокомуніковано. В реальності, навіть сьогодні, в останній день, що вони роблять? Пишуть повідомлення. Вони повідомляють релізом на Міноборони, не пропрацьовують жодне топове ЗМІ. Я телефонував в кілька великих видавництв. Та ви хоч прес-конференцію влаштуйте. Диви, навіть якщо... Диви, я ж як людина, яка будувала прес-служби державних органів. І в Дніпро-ОДА ми будували прес-службу, і ще і кілька прес-служб ми з колегами будували. Коли ти повідомляєш важливий реліз, ти зранку збираєш в себе журналістів, конечно, віддаєш їм готовий реліз і просиш його прокомунікувати, конечно, так, щоб людям донести коректну інформацію. Це вже не говорить про те, що такі рішення треба заздалегідь попрацьовувати, стейкхолдерам пояснювати, доносити їх до військових через механізм, ну, умовно, політруків, людей, які працюють з політичною інформацією, з психологів. Це з виховної роботи, це називається. Виховної роботи, так. Тобто ти проводиш підготовчу роботу. Міністерство оборони провалило стратегічні комунікації в цьому питанні, навіть, знову ж таки, якщо це рішення саме по собі виправдане, але його було прокомуніковано настільки образливо, і воно вийшло настільки невчасно на фоні цього скандалу. Тобто ми розуміємо, що питання зарплати військових – це сотні мільярдів гривень. Що у нас важливіше за це зараз в країні є? Диви, знову ж таки, треба розуміти, що наші союзники не закривають це питання. Ні, вони це наші гроші, вони закривають питання соціального забезпечення, там, таке інше. Вони закривають більше наших закупівель навіть військових. Але зарплата військовим – це наше внутрішнє питання. Ми теоретично можемо, я розумію, що ми можемо зберегти спільний фонд. Там
якусь сталу цифру. І нам треба десь щось зменшити, врегулювати, дійсно прибрати, не знаю, доплату курсантам, тому що вони не беруть участь у війні. Курсанти, добре, друже, ти ж розумієш, в тебе да, купа знайомих. Мене бісить те, що вони зараз, я спогоджуюсь, їх купа людей, яким треба, може, там дійсно було там, не так багато платити. Але я вибачаюсь, коли мова йде про інтелектуальну еліту армії, ти ж прекрасно розумієш, кого це стосується. Так, так, так. Тобто люди, які реально роблять інформаційно-психологічні операції і тому подібне, які і от їм зараз, ті, які більше з яких в житті отримували трошку зелені, їм кажуть, ребят, ну, пожили. Та не пожили, насправді. Якщо ти отримуєш 40 замість 120, або там замість... А тут уже 20. Ти, як ти думаєш, от тут питання навіть не в цьому. Наскільки мотивовані ці люди будуть далі виконувати свою роботу? На наше велике щастя, в нас ворог, який хоче нас всіх вбити. Це дещо, скажімо так, нівелює ідіотизм МО. Але ну, ці ситуації МО дійсно ідіоти, на жаль. А чому? На жаль. От поясни мені, у тебе якесь пояснення? Ну, тобто, ну, окрім того, що ми зараз просто там когось ідіотом називаємо, ну, якась, не знаю, раціональна причина. Чому? Це ж одне з найважливіших рішень. Я тобі зараз розповім, як це працює. Рішення непопулярне. Я умовно моделюю ситуацію. Міністр фінансів, наприклад, каже міністру оборони, пане Резнік, надо резати. У вас є зарплатний фонд там, X мільярдів, у вас має бути X мільярдів на цей рік. Більше не можу дати. І це цілком можливо. Так. Резніков розуміє, що в нього армія збільшується з Y до Y. 1 там, і 3 Y, наприклад. Або там 1 і 2 Y. Ми не знаємо. Тобто, надо десь зекономити. Зрозуміло, на чому не можна економити? Слава Богу. На передовій. Ну це понятно. Люди мають отримувати свою сотню. Зрозуміло. Не можемо підняти, але сотня не буде. Чудово. Клас. Окей. Деяких штабних можна зменшити, можна підняти, виникає категорія 50 тисяч. Тобто там зараз є, було раніше 100 і 30, зараз буде 150, 30, 0. Чотири категорії. Окей, врегулювали. Так, 30-ку можна відняти у тих, люди на навчанні, зрозуміло, вони там повністю забезпечені, на навчанні він там не потрібна доплата, окей, курсантів, понятно. А що не понятно? От теж от хороше питання. Людина, наприклад, мобілізована. Ну окей, відправили її на навчання в Британію. А за що має жити родина? Диви, я зараз не пояснюю нормальну логіку, я пояснюю їх логіку. І вони кажуть, окей, давайте цим збережемо, цих віднімемо, все одно все буде ок, а там, якщо буде якісь нюанси, ми їх відкалібруємо. І вони приймають ці рішення. Але всі розуміють, рішення непопулярне. Тому починається навіть всередині міністерства відфутболювання, хто буде брати на себе відповідальність. В підсумку, отримує ТЗ начальник департаменту, яка це рішення писала. Департамент писав це рішення. Він пише максимально абстрактне, обтікаємо рішення, щоб нікого не образити, щоб ніхто не звинуватив її у тому, що вона там щось там маніпулює, комусь додає, комусь віднімає. Міністерство оборони каже, ну окей, затверджуємо, економія сходиться, ціль виконана, підписуємо. Далі починається комунікація. Хто хоче з цим виходити? Ніхто не хоче з цим виходити. Давайте зільємо. Тобто, це ж логіка чиновників Міноборони, це не логіка Резнікова насправді. Проблема в тому, що Міноборони працюють ті самі люди, що працювали там 15-го року, 14-го року, 12-го року, 10-го року, 8-го року. А хто ж винен Резнікову і всім попереднім міністрам, що вони не міняються? Ніхто не винен, тому і плюс до того, що Міноборони немає реформ, як таких. І коли, вибачаюсь, ми з колегами пропонували себе в якості консультантів з комунікації туди, що безкоштовних, що по мобілізації. Нам відмовляли або за формальним принципом, або ну, тут же всі свої багато років працюють. Он там поважний полковник сидить на комунікаціях, а те, що він в своєму житті не написав жодного нормального релізу, ну, най буде, напише. В підсумку, ми маємо проблемний кейс, який насправді можна було операційно комунікувати так, щоб так були питання, але навіть із їжею, я зараз скажу, як це можна було зробити безпечно, так, щоб не виглядати корупціонерами. Навіть якщо там Резніков не має відношення до харчування, він міг по-іншому це, ну, дуже багато контрактів, він міг по-іншому це прокомунікувати. Казати, ми розберемося, ми з'ясуємо, давайте сядемо за стіл перемовин. Це видно просто, те, що робило він оборону. А він сказав, давайте ми заведемо справу на Ніколова за те, що він написав в СБУ. За держзраду. А ще яйця ми вимірюємо в кілограмах. Знаєш, коли я читав пояснення міністра про яйця в кілограмах... Це неймовірно. Так, це ж не кінець історії. Вони зараз продовжують. Вони кажуть, давайте ми яйця будемо двох категорій міряти. По вазі! Диви.
Чесно, в мене вже просто не те, що кров з очей, навіть звук іде. Я людина дуже неприємна і дуже нудна. Я не такий, як ти, експресивний, але я нудна людина. Я відкрив ДСТУ, державний стандарт по яйцях. Так. І я читаю там, яйця вимірюються в штуках в категорії. Категорія А, наприклад. Вага десятка від 590 до 640 грамів. Тобто вага яєць має значення тільки для того, щоб визначити категорію. І навіть якщо уявити, що вони дійсно купують тепер яйця в кілограмах, уявимо, ми це з Задворним обговорювали в коментарях. Якщо ви, Василь Задворний, це колишній директор Прозоро. Якщо ви... Він повернеться і його влада буде страшною. Раніше купували яйця в штуках, а тепер в кілограмах, то у вас в технічному завданні має бути прописано яйця в кілограмах. Так. Покажіть технічне завдання. І коли я читав пояснення Різнікова, не знаю, він сам це писав, чому писали його комунікаційники, я перші 4 пункти читаю. Ну, може, так і було. Може, немає ніякої корупції. А потім я доходжу до пункту 5 про яйця і розумію. Тим більше, що я не дуже люблю пана Ніколова, він часто маніпулює даними. Але я читаю про яйця. Тому ж Ніколов не любити, але Ніколов це один з найкращих. Але коли я читаю 5-й пункт про яйця, розумію, ні, Юрій Ніколов таки каже правду. Тут є корупція, тому що мені брешуть в очі і не показують зміну технічного завдання. І ти, Юра, дивись, от важливий момент. Я, от, бачить Бог, чесно, я до останнього старався не говорити про там дуже некрасиві рішення і в Генштабі, і в Міноборони, тому що я дійсно вважаю, що, знаєш, жена халіфа має бути вище підозр під час війни. Це так і має бути. Я завжди підтримую цю ідею. Але є кілька моментів, які я вважаю, ну, знімають цей мораторій. По-перше, цей закон, який був прийнятий про підвищення відповідальності солдат Збройних сил України. Він може і потрібен, але враховуючи, що він був прийнятий абсолютно однобоко без посилення відповідальності за рішення, яке приймає офіцер, а також без ведення військової юстиції. У нас немає ні воєнних судів, ні воєнних прокурорів, ні воєнної поліції, ні уповноваженого з прав військовослужбовців. Хоча він мав би бути. Якби це все було зроблено такими 4 рішеннями, окей, тоді б можна було б це прийняти. І по-другий момент, з Міноборони, те, що, от розумієш, чому проблема? Те, як себе повів міністр оборони Резніков в історії з цим корупційним скандалом, ну, ця історія з грошима, ти дуже класно описав, я думаю, так воно 100% і було. Ну, я вважаю, що після цього, ну, ці люди не мають більше морального права вимагати, щоб можна було. І знову ж таки, я ж знаю, що вони зараз роблять все. Вони відмовляються категорично виводити навіть те, що можна в Прозоро. Категорично відмовляються. Розумієш? Я не знаю, в мене вже зла не вистачає на це. Тому що ніхто ж вам, падлюки, не каже, що ви маєте відкрити інформацію про те, кому продається, де військова частина, скільки саме. Ні. Мова йде про ціну. Ціну і нічого іншого. Но ці ребята кричать, у нас війна, ми не можемо вам сказати, скільки коштують яйця. А, ви хочете знати, скільки коштують яйця? Тоді ми вам будемо казати, що ми яйця не купуємо, ми купуємо раціон. Номер 1, номер 2 і номер 3. Ну, я не знаю, що ще додати до цих слів. Диви, я думаю, що це тут питання в тому, що деякі люди просто втрачають зв'язок з реальністю і чомусь думають, що ми вже перемогли у війні. Так, може, про звільнення поговорити? Я думаю, що після звільнення заступника Резнікова і начальника департаменту, якщо буде ще якийсь один так подібний скандал... Так от він! Диви, зараз тут же питання в тому, яка буде реакція. Я впевнений, що умовно завтра вийде президент, скаже, ми виправимо... Добрий цар. Ну, звісно, це диви, в цьому випадку хай буде. Якщо він вийде. Якщо він вийде і скаже, ми виправимо помилки, ми там дійсно розуміємо, що деякі категорії не мають отримувати ці 300 тисяч гривень, а деякі мають отримувати ще більше, і там ця історія буде врегульована. Це зрозуміло. Тобто, я тут для мене скоріше, чому я з тобою погоджуюсь, що відставка Резнікова назріла. Я не вважаю, що його треба превентивно звинувачувати у скандалі з харчуванням, тому що Міністерство оборони зараз настільки великий бюджет, що... Це його люди. Це люди, які... Друже, ну що може бути важливіше міністра оборони? Ви... Ну це ж його відповідальність, пряма, логістика. Він відповідає за політичну складову, за менеджмент. Так, він може помилитися один раз, він може цю історію можна списати, але коли цих історій стає багато, і для мене історія з виплатами військових – проблема не в виплатах, насправді. Тобто, ця проблема важлива, але вона настільки ганебно донесена
настільки ганебно пропрацьована і настільки... Тобто для мене криза не в виплатах і не в грошах, а криза управління. Тут із тобою погоджуюсь, що історія з виплатами військових і те, як вона була промодерована і відпрацьована Міністерством оборони, це саме колапс управління. Це ж ти розумієш, це удар по всіх? Це удар, в принципі, по мотивації військовослужбовців, які думають, так ці уроди нас опять намахують. Вони і так це постійно десь там, ну, када вже, када. Всі ж очікували, када ж це почнеться. І натя. Оце мене... Тут справа вже навіть не в політиці. Мені, чесно, глибоко на покласти на прізвище в даному випадку. Резніков, Шмєзніков, Фієзніков, пофіг. Ти ж розумієш, що у нас дуже складний зараз період війни. Жахливо складний період війни. Але у нас попереду тільки кров, смерть і поки що ніяких просвіту немає. Нам найближчі 3 місяці відбувати наступ росіян. Власне. І тут так. Таке дерьмо починається. Ну, я не знаю. Я вважаю, що тут історія про те, що насправді ситуація доходить до того, що цілком ймовірно для того, щоб погасити цей скандал, щоб повернути повагу в першу чергу військових до Міністерства оборони, доведеться міняти міністра. І знову ж таки, я з дуже великим скепсисом з обережністю, не скепсисом, обережністю ставлюся до того, щоб звинувачувати чиновників апріорі. Але питання тут в тому, що у Резнікова стався просто жахливий комунікаційний управлінський збій. Я, якщо чесно, не люблю радикальних оцінок, ти знаєш, але тут це саме управлінська або... Це вже третій. Перший була форма. Друге – продовольство, третє – зарплата. Так. Тобто, от дивись, вся тріада Міноборони, по факту так. Це от з кожною з тих речей, за які дійсно відповідає міністр оборони. Бо я, друзі, вам хочу нагадати, Олексій Резніков не відповідає за хід війни. Олексій Резніков не відповідає за розвідку. Він не відповідає за зовнішню політику. Він не відповідає за планування операції. Це все інші люди. Він відповідає за те, щоб люди були вдягнені, щоб їм було що їсти, щоб було чим заправити машину, щоб була гайка, щоб вчасно були заплачені зарплати. Власне, все. Оце і є задача Міноборони. А, і щоб привезли це все вчасно. Маленька перемога після цього нашого полкового повернення. Давай. Тільки зараз з'явилася інформація, що наші французькі партнери нам ще передають 12 цезарів. Це хороша інформація. Французьким партнерам величезне дякую, як і данським партнерам, і всім решта. Але ти розумієш, як це все виглядає на тлі оцієї всієї історії? І потім, коли у нас черговий раз хтось хоче патетично щось сказати, то я вам нагадаю, друзі, ще один кейс. Кстати, хотів тебе попросити теж прокоментувати. Це я теж не... Ти кажеш про комунікаційні речі. Я не можу зрозуміти одної історії. Тобто всі завколо кажуть, і Зеленському, і всім. Ребят, не грайтесь Конституційним судом. Ну це бред. Ну типу, ви приймаєте, ви зараз пробуєте поставити під контроль Конституційний суд. Європа, для Європи це таке болюче питання, враховуючи історію з Польщею, з Угорщиною, з купи країн Східної Європи, де так само намагалися поставити Конституційний суд під контроль. Що у нас відбувається? Всі кажуть, да-да-да, ми хочемо Європу, ми все готуємо. Верховна Рада приймає закон, який абсолютно не відповідає тим рекомендаціям, які надає Захід. Захід після цього виходить, каже, ребят, так не буде. Ми не дамо вам просто-напросто, прикриваючись такою історією, провести своїх людей в Конституційний суд. Що у нас виходить? Пані Ольга Стефанишина, віце-прем'єрка, каже, да, ми все зрозуміли, будемо міняти закон. Скажи, для чого треба пожерти щоб потім все одно зробити, як треба? Я не можу зрозуміти. Який розрахунок? Для чого це було все потрібно? Це ж було очевидно. Ну всі все бачать. Ну це такий примітивний шахермахер. Зачем? Диви. Ні, треба вийти і пожрати гав***. Знову ж таки. Вибач, по-другому не можу сказати. Комунікаційна складова. Якщо ми подивимося соціологію, то суспільство це не чхати. Але коли ти... Скільки в нас довіри до судів? А Конституційний суд – це не суд, це Конституційний орган, це інша історія. Ну, він апріорі не є... формально... Це ми з тобою розуміємо, для людей це теж суд. Так ось. І люди, насправді, не так однозначно ставляться до історії з іноземцями у владі. Досі. Це ж не про владу, це ж про відбір. Диви. Знову ж таки, це ми розуміємо. І розуміло було те, що можна буде поторгуватися з ЄС. І це, власне, вдалося. Тому... Торгуватися за що? За гроші? За гроші, звісно. Диви, в нас минулий раз, у нас кожна історія, ітерація, коли ми шукаємо гроші, нам
буде потрібні гроші, початку з 2014 року нам постійно потрібні гроші, бо є об'єктивні обставини. У нас пан Гройсман торгувався до останнього, щоб не піднімати ціну на газ. Пан Зеленський і компанія до останнього не призначала директора САП, доки не виникли питання, де взяти взагалі бюджетні гроші, і відразу все призначили, і гроші раптово з'явилися, матеріалізувалися. І тут те саме. Тобто, я з повагою ставлюся до політичних торгів, але не тоді, коли ти вже пообіцяв своєму партнеру щось зробити, а потім починаєш, ну, ви розумієте, ситуація змінилася, і це такий, знаєш, ми як... Виглядає гидно. Ми як нація і політична нація, у нас, на жаль, це ж не частина нашого тільки політичного життя. Це взагалі ще наші проблеми здорослішання, проблеми порядності, проблеми політичної, ділової культури. Це ж не тільки там, умовно, Зеленський чи Стефанишина. Що ж ми виторгували, Юра? Ну що ви виторгували? По факту? Навпаки, нам сказали, ей, ви хочете 18 мільярдів? Так не буде, ребятки. Так. Камон! Так і слава Богу. Так це виглядає ще більш огидно. Якщо ти хотів показати, що ти такий прям всіх тут поймів, так не треба так робити, щоб тобі показали зразу твоє місце, дядя. Ей, бабки, диви, спокійно, так по-іншому не буде. По-іншому не працює. Дивиш, не можна виховати політичну еліту і націю іншим засобом, ніж з помощью допомоги... Кнута і пряника, да, скажи? Кнута і пряника. Да. На жаль. І собака Павлова. Дивись, українське суспільство зрозуміло, що йому потрібна армія 2014 року. Частково. Ну, частково. Зрозуміло, да. Що йому потрібна медицина 20-го року, коли ковід прийшов і всі почали раптово вмирати. Причому масово і раптово вмирати. Все суспільство зрозуміло, що потрібна армія 22-го року. А що стосується політичної еліти, поки їм не скажеш, ваше політичне виживання і рейтинг залежать від західних грошей, але щоб отримати західні гроші, потрібно провести реформи. А, Б, С, Д, Е, Ж? Неважливо. Реформи необхідні для вашої країни, вони по-іншому не дорослішають. Тому що, умовно, там президент Зеленський, умовно, або президент Порошенко, можуть думати, так, реформи корисні, але як же переконає своє оточення, яке складається з таких поганих людей, і тому нічого робити не буду. А тут приходить пан, не знаю, Байден, пан Блінкен, або там да, хто забув? Голова Європейської комісії, боже. Урсула фон дер Ляйен. Урсула фон дер Ляйен приходить з запитом, а давайте... Ви зробите реформи, або ніяких грошей тобі не буде падло. Ну, от так і це починає раптово працювати. Тому, друзі, ми закінчуємо на оптимістичній ноті, друзі. Дякую зовнішньому управлінню. Да, рептилоїди, вперед! Юрій Богданов, консультант. Побачимось, почуємось. Дякую.